Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Тим більше у нас сьогодні дуже крутий гість, людина, яка от прекрасно підходить під ту дату, коли ми сьогодні будемо спілкуватися. Адже сьогодні 9 мая. Сакральний день для сакралопітеків і побєдобєсілі, так скажемо, да? Тобто русні, давайте речі своїми іменами називати. У них 9 травня – це дуже важливий день, це день, коли вони, в тому числі під цей день, вони починають розкривати дуже багато інформації про своїх здохляків. Ну, а в Україні є, напевно, чи не найголовніший спеціаліст по підрахунку цих здохляків. Це людина, яка займається осінтоаналізом ще з 2014 року. Він є провідним аналітиком дуже крутої ініціативи «Інформ Напалм», на яку я вам дуже сильно і давно раджу підписатися. І все це, звичайно, пан Антон Павлушко. Привіт, друже. Доброго дня. Дякую, що погодився поспілкуватися в этот знаменательний день. І, як ти писав у себе і в Фейсбуці, і там на ваших сторінках, у тебе під 9 травня, як завжди, було велике цікаве дослідження. Ти давно вже пасешся на сторінках різноманітних там всяких російських чиновничків, воєнних частей і так далі. І оскільки нам відкриті чудних. Пане Антоне, поділіться, будь ласка, своїми знахідками і підніміть настрій зубожілому українському народу. Так, ну дійсно, 9 травня на Росії починається набагато раніше, тобто, знаєте, тільки зійшов сніг, і вони там почали налагоджувати якісь там свої перші меморіали, і почали, звичайно, що вивішувати такі вже рясно нові дошки, меморіальні дошки, якісь там сквери пам'яті. Тобто ця істерія, вона у них продовжується. Ну і, звичайно, що всі намагалися так під 9 травня якомога більше такого зробити там по всіх російських регіонах. Одно, але так само ж у нас є, наприклад, на 1 травня. Так само, якщо вже люди по якихось російських селах збираються, треба щось там посвяткувати, то давайте посвяткуємо російські трупіки. Тому такого дійсно дуже буде багато от в ці перші тижні травня. І я думаю, що от ці декілька днів, там 1 травня і 9 травня, вони надають тепер інформації, мабуть, щоб все це розібрати там на декілька тижнів наперед. От, ну, дуже, мені дуже сподобалося цього разу, що дійсно дуже багато таких от регіональних великих меморіалів відкривається. Тобто, якщо ми там ще десь там на початку війни ми раділи, куди ми могли там знайти якусь школу, на якій, можливо, там висіло три дошки меморіальні, і для нас це була така, знаєте, ну, осінтерська радість, то зараз я вже не дивуюся, коли там в якомусь маленькому місці можуть відкривати якийсь такий міні-меморіал на 100 загиблих росіян. Тобто, от вже таке буває. Тобто, ну, є такі, знаєте, класичні меморіали. Це, наприклад, там під Саратовом або там десь в Камишині. Там, от, там вже так само може мова йти на сотні, але це так само, це великі міста. А тут ми можемо знайти якесь там буквально маленьке село, там на декілька тисяч мешканців, і там буде меморіал на декілька десятків росіян. Ну, це, знаєте, це дуже гарно. Ну і звичайно, що воно по всіх регіонах по-різному. Тобто є такі, знаєте, от одразу можна визначити, де такий, знаєте, задрипаний російський регіон, грубо кажучи, такі от еталонні. Тобто там от зрозуміло, що там все погано. І там здебільшого ті, хто звідти походять, вони будуть ну, максимум Шторм-Зет, максимум там якісь звичайні солдати, от яких ви там їх десь там нахопали. І тобто там не буде практично ніяких офіцерів. Або якщо навіть будуть офіцери, то там ніколи не буде офіцерів-технарів, тобто якихось там ППОшників, або, наприклад, там підводників. Отакого там ніколи не буде. От, а є, наприклад, такі більш понтові регіони, ну там великі міста з Москви. Тобто, якщо там будуть офіцери з Москви ховати, то це, звичайно, що буде не якийсь там звичайний офіцер якоїсь там лінійної частини. Це буде, значить, там якась там, я не знаю, точно якась топова військова академія, точно, значить, буде якісь там багато медалей, точно це буде якась гарна офіцерська посада. От по великій кількості російських регіонів ще треба пошукати взагалі загиблих офіцерів. Тому такий чіткий поділ. Ну, знову ж таки, Росія – це класове суспільство і кастове суспільство. Тому, власне, чудово зрозуміло, що там, ну, десь в Бурятії ви особливо не знайдете офіцерів. Тобто вони, звичайно, там будуть, але здебільшого це будуть такі рядові сержанти десь на такому рівні. Ну і, наприклад, нещодавно було місто, це десь навіть не місто, це просто Володарський район. Астраханська область, населення 44 тисячі мешканців, якщо там зібрати весь цей район, і там відкрили місцеві жителі на власні кошти. Тобто, бачите, навіть місцева влада не змогла виділити сама кошти. Ось так от вони там самі зібрали, і вони відкрили такий собі великий меморіал на 60 прізвищ. Ну, погодьтесь, це дуже непогано. Тобто, ми, значить, зараз виходимо там десь на 0,13% від цього населення, це ті, що загинули на війні з Україною. Тобто, десь півроку тому ми от так само
якщо так аналізувати співвідношення втрати до кількості населення, то це був десь коефіцієнт. Дуже часто ми виходили на показник у 0,1% від населення. Зараз вже виходимо на 0,13%. Тобто, бачите, оці півроку вони далися в знаки. От, ну і знову ж таки, якщо, наприклад, взяти тиждень таки 60 людей, якісь цього Володарського, то там був всього один офіцер. А все інше це от Шторм Z і всякі там різні російські підрозділи. Ну і знову ж таки, максимум це от рівень там сержант, рядовий, це десь от це на такому рівні. Бувають іноді такі просто гарні знахідки. Знову ж таки, давайте не відходити від Бурятії. Наприклад, у Улан-Удэ є така п'ята окрема танкова тацинська бригада. Ну, ця бригада вона приймала участь власне в цій війні ще з 2014 року. Ще тоді вони засвітились, і потім вони от на всіх якихось там двіжах, які були на Донбасі, вони завжди десь відмічалися, завжди в них були втрати. І звичайно, що вони були одні з таких основних, цих бурятські танкісти. Оце власне саме про них. Ну і у них там так само на території військової частини, це 46-108 під Улан-Удэ, відкрили теж свій такий великий меморіал. Причому там видно, що вони зробили декілька великих плит, тобто вони чудово розуміють, що втрати будуть ще й далі. Але на тих плитах, які вже власне вони взяли під меморіал, ми бачимо 153 прізвища. Ну тобто, от приблизно значить, можна оцінити втрати цієї військової частини танкістів власне від війни з Україною. Ну і знову ж таки, тут так само не треба думати, що якщо там один танк спалено, то значить спалиться весь екіпаж. Тому що так, щоб танк прямо згорів і всі одразу померли, ну це ще повинно пощастити. І влучити куди треба, і власне, ну треба, ви ж бачите, ми кожен день бачимо ці відео з дронів, де вже стоячі танки добивають. Тобто, значить, оці загиблі бурятські танкісти, це значить, що або там їх десь дійсно одразу розірвало, або там після бою вже там когось не винесли. Тобто, ну от, як на мене, то це дуже гарні показники і дуже гарні втрати. Ну і от такого буде зараз багато. Тобто, ми ж сьогодні зранку попередивлялися декілька таких місцевих парадів, вже там є такий список прізвищ, які треба, мабуть, буде знову доносити. І от іноді бувають дуже такі красиві знахідки. Знаєте, от, знову ж таки, от нам підвезли далекобійні ракети. Причому у мене таке іноді відчуття, що нам їх привезли от дещо раніше, тому що там було таких декілька дуже гарних влучань ще до того, як офіційно повідомили про те, що там буде бюджет і будуть гроші. От і ми, звичайно, там декілька тижнів проходить, і ти бачиш там, що починають виринати. Тут полковник, підполковник, тобто це такий рівень, який просто так ну, знищити дуже важко. Тобто це не початок війни, всі полковники, всі штаби, так чи інакше вони будуть відтягнуті десь від першої лінії. І вже не просто так знищити полковника. І тут раптом бачиш, починають там один за одним виринати полковники. Дата співпадає. Ну і там вже, в принципі, можна зрозуміти, де їх забаранили. От. Або, наприклад, коли як зрозуміти, що потрапили, що наші влучили в якийсь штаб. Це коли починають також скопом десь виринати там офіцери-зв'язківці. Це значить, що це був або якийсь вузол зв'язку, або якийсь штаб. Ну і ти бачиш, ага, от така дата, що було цей день, там непонятно, що пройшло десь в Донецьку. Дуже гарно палало, чим вистрілили, непонятно. Але ми чудово розуміємо, що це штаб. Ну і там навіть потім по номерах частин можна зрозуміти, там, власне, куди влучили. Ну або, наприклад, нещодавно, ви пам'ятаєте, було дуже гарне влучання в Бахмуті в штаб 331-го парашютно-десантного полку з Костроми. Це так само один з найулюбленіших полків. Ну і там так само багато вищих офіцерів. Тобто, в принципі, я думаю, що половина штабістів цього полку так чи інакше десь забранена була саме там. Ну і це дуже гарно, так можна відслідкувати по асінту. Ну, але знову ж таки, тут іноді от щось легко знайти, а іноді все-таки там на ці втрати доводиться чекати дуже довго, щоб взагалі знайти бодай якусь інформацію. Тому що, наприклад, ну знаєте, є отакі показові якісь операції. Ну, наприклад, там, всі вже, мабуть, поіменно знають всіх, хто був знищений на крейсері «Москва». Але знову ж таки, ми це знаємо тільки тому, що це така дуже показова втрата, і ми це знаємо тільки тому, що там був такий, знаєте, дещо може хворий на голову батько одного зі знищених росіян, і він там провів таку дуже активну інформаційну цю роботу. Його здається, там Шкребєц звали. І от він просто багато писав про цю тему. От воно йому боліло, саме тому через це вивалювалось багато інформації. Тому ми знаємо практично всі імена знищених росіян з крейсеру «Москва». А є такі, от, начебто, теж втрати, але от вони не такі гучні. Ну, наприклад, от нещодавно, пам'ятаєте, в грудні був ВДК Новоросійськ. От теж потопили, всі це бачили, тому подібне. От, але знайти втрати з цього ВДК дуже важко. Тобто, от на сьогодні вже пройшло власне півроку, ми знаємо тільки 10 прізвищ. І то вони от всі от виринають, буквально там десь якась миттєва згадка, десь хтось щось там написав в коментарях. От тільки звідти ми можемо зрозуміти про всі ці травми. Якогось такого великого там меморіалу знищеним
ВДКшникам з Новоросійська поки що нема. Ну, будемо чекати, тобто з Новочеркаська. Знову ж таки, тому тут як повезе, але знову ж таки, ну, час працює на нас, і ЗСУ буде знищувати їх все одно все більше і більше, тому, звичайно, що нікуди вони не дінуться, так чи інакше на якомусь меморіалі вони будуть випливати. Ну, тобто, дивись, мені от дуже цікаво, наскільки твій осінт, ну, тобто, очевидно, я не думаю, що ми вже з тобою говорили багато разів і методи підрахунки Генштабу нашого, але, ну, чим далі, тим більше ці цифри підтверджуються тим, що договорять наші американські партнери, які вже теж говорять про півмільйони і так далі, тому подібне. Ну, не тільки вбитих, але, звичайно, цифри, в принципі, відповідають тому, що говорить наш Генштаб. До чого я веду? Ти дуже цікаву річ сказав про те, що от треба, щоб була там певний відсоток, да, щоб вони почали помічати війну. Наскільки Росія до цього наблизилась? Адже дійсно це величезний наступ, в якому вони знаходяться безперервно з жовтня місяця, по суті, де ну, втрати вже в деякі місяці точно перевершують навіть самий-самий початок війни, де ну, вони реально зараз, вони кинули на фронт. Все це очевидно, у них зараз бліцкріг, у них зараз останній бой трудні самий, треба побідіть нацистів, все остальне. Наскільки от ти зараз якось інтер бачиш дійсно великі втрати, такі, які от, і наскільки от, може, ти бачив, вже, що воно вже починає бути реально помітно їх оку, а не так, як раніше, коли там якісь там 5 загибли, якийсь там Шторм Z, там ще якийсь Вагнер, це да п***. Типа, ну, які-то десантники, ну і що, ну, типа, ну, нічого, молодець, мужик. А от коли воно реально, знаєш, от іде вглиб, чи ще ні, не йде? Ну, я думаю, що воно не йде, я думаю, що дійсно велика кількість росіян, ну, хочуть повоювати з Україною і, власне, ладні за це померти. Тобто, я думаю, там якогось такого відсотку, що от ми зараз там говоримо про 0,13%, а коли воно стане там 0,20%, то вони раптом захочуть якогось там перемир'я чи помиритися. От такого нема. Тому я б не рахував це у відсотках, я б це просто рахував в тому, що чим більше знищимо, тим краще. І так само з технікою. Знову ж таки, якщо говорити про швидкість доходження інформації до нас, то я можу сказати, що на початку війни, або так, в перший рік війни, вона була набагато швидша. Тому що, наприклад, ну, відстань між тим, коли було знищено і коли було нагороджено, ну, була там десь, можливо, там 1-2 місяці. Тобто це отакий максимум був. Потім, до, власне, ну, це ж все повинно проходити через військомати, через оцих місцевих військових, які там сидять на місцях. І, звичайно, що до їхньої роботи додалася мобілізація, оформлення тих, хто повертається травмованими з війни, оформлення оцих знищених військових, нагородження і тому подібне. Тому зараз ми так от бачимо, що цей лаг починає дещо збільшуватися. І зараз ми вже там говоримо там про 2-3 місяці. Тобто от ми сьогодні там подивилися якісь там чергове відео з того, як росіяни нас знищили з Мавіка. Це значить, що скоріш за все в моїй статистиці він з'явиться, ну, десь, можливо, через 2 місяці. А саме про його нагородження, або там конкретно коли він помер, я дізнаюся через, можливо, 3-4 місяці. Тобто це говорить так само про дещо збільшення інтенсивності війни, ну, і російських втрат. Тобто воно от відчувається. Тобто цього стало набагато більше. Якщо говорити, наприклад, конкретно про нагородження, то так само іноді на деякі нагородження доводиться чекати, тобто, власне, щоб, ну, підтвердити там з номерами, з датами, зі всіма цими справами, щоб підтвердити, що ця втрата була, іноді доводиться чекати дуже-дуже довго. Ну, наприклад, на цьому тижні, здається, там кудись привезли російського майора, якого знищено було ще в серпні минулого року, десь під казачими лагерями. Тобто, значить, це десь, значить, район Крима, Кринок, і от тільки зараз його змогли витягти, і тільки зараз його там офіційно оформили. Тобто, бачите, пройшло вже там 8 місяців. Або, наприклад, от в грудні 23-го року там з'явилася новина про нагородження російського матроса, який був, власне, на крейсері «Москва». Тобто, пам'ятаєте, да? Значить, квітень 22-го року воно, значить, його знищили, проходить півтора року, і тільки через отакий термін ми взагалі дізнаємося, що він був там, ми там дізнаємося номер ордену і от вся ця інформація. Тобто, стало більше втрат і стало дещо важче їх всіх документувати, тому що оцей лаг між знищенням і першою інформацією, яка з'являється там в пресі чи десь там локально, вона дещо збільшується, тому що дійсно втрат стає набагато більше. Я б тут, знову ж таки, ну, я б особливо не рахував, тому, знаєте, там оці відсотки росіян, які будуть знищені, і там чекав на якусь там переосмислення рядовими росіянами кількості своїх втрат. Я б, можливо, краще дивився б на те, яку техніку вони втрачають, як вони її втрачають. От це технічне питання, воно, можливо, більше буде тепер для росіян вирішальним, тому що, знову ж таки, оцих рядових росіян там десь з Улан-Удэ вони завжди зможуть ще набрати. А от на чому воювати далі, отут вони будуть великі тут проблеми. Супер, дякую, друже, ти прям, як відчуваєш, місток перекинув. Так знав. Да, ну так, дійсно, це ж наступне питання, яке хотілося б тобі задати. Власне, питання дуже просте.
Ти, я впевнений, що ти не просто за цим слідкуєш, ясна справа, чи в підрахунках береш увагу, але ладно, не будемо розкривати всі секрети. Власне, останнім часом там всі більш-менш помітні осінтери, західні, наші, займаються, власне, дуже цікавою роботою. Вони постійно відслідковують супутникові знімки російських величезних баз зберігання техніки і відслідковують, умовно кажучи, що з ними відбувається, тобто, які там машини лишаються, які піднімаються. Тобто, ну, от, власне, ми намагаємося, і не тільки ми, багато хто намагається вирахувати, власне кажучи, наскільки Росії вистачить оте, що ти сказав, не м'яса, а саме техніки. Тому що просто м'ясом ти сильно не побігаєш. Відповідно, мова йде про бронетехніку, тобто ББМ-ки, там броньовані машини, танки, РСЗВ, артилерія, буксована, саушки, ну все-все-все, весь комплект, чим йде війна. Тому дуже хотілося б, я думаю, ти за цим дуже уважно слідкуєш, тому ти як провідний осінтер, твоя точка зору, що ти бачиш, які тренди, що говорять розумні люди, що ти бачиш сам, отже, наскільки Росії чого ще вистачить, ну, особливо враховуючи, який темп вони взяли останні кілька місяців, а темп, чесно кажучи, такий, що, як говорять розумні нібито експерти, з такими розкладами вони більше місяців двох понаступати уже не зможуть просто, так просто, або можуть. От, будь ласка, мені дуже цікава твоя точка зору і твоя візія на це все. Я думаю, що дійсно вони ще зможуть понаступати і такими темпами, може навіть ще їх дещо і збільшити. Тобто техніка поки що є. Ну давайте так, як виглядає така типова осінтерська робота по тому, власне, скільки техніки залишилось. Це, значить, беруть фотографії за різний період зі всіх російських баз зберігання і починають просто дивитися, там, що там були поля техніки, а тепер їх просто стало фізично менше. Потім дивляться, якусь з цих технік або яке з тих полів техніки не трогають. Якщо не трогають, то можливо це там просто ну, техніка, яку вже не можна якось поновити. Потім дивляться приблизно, наприклад, скільки могло вийти техніки з того чи іншого ремонтного заводу. Ну і далі починається така аналітика, в результаті якої, знаєте, у вас виходить, мовляв, що ну, там, техніки може в них залишитися там, до там, 25-го, там, 26-го року, або там плюс-мінус декілька сотень одиниць тої чи іншої техніки. Тобто десь от все плюс-мінус, скажімо так, одна, там, дві армії НАТО, ну, там, середніх країн армії НАТО. Тому, звичайно, що все це дуже умовно, от, але якість техніки все одно починає падати, тобто по деяких там, видах там, Т-72 вже проблеми, по Т-80 вже так само видно проблеми, тобто навіть те, що в них зараз починаються такі збірні оці групи, які нападають, тобто конкретно у вас є там нова частина, от, там, вони там можуть там, на папері сказати, у нас тепер нова бригада, але в цій новій бригаді чомусь там не буде відповідно там, якогось танкового полку, або навіть батальйон, або це буде якийсь такий зведене угруповування, яке там буде потім наступати якоюсь такою картатою колоною, там Т-90, Т-2062, якісь там купа МТЛБ і там ще щось тентоване буде йти в атаку. Тобто от якісь такі зведені механізовані групи. І знову ж таки, вони все одно знищуються. Але так само, ну, якщо говорити от про аналітиків, власне, хто цим займається, то от найкраща зараз, мабуть, аналітика, це є такий український проєкт, називається військовий віщун або мілітарний віщун. Я зараз задумався, здається, все-таки військовий віщун, точно, так. Такий чорний з біленьким сайт. Просто чудово, розумієте? Тобто все зведено, тобто, якщо вас конкретно цікавить, там, скільки в росіян там ще буде БТРів, на скільки років вистачить, от треба заходити туди, треба заходити все це читати, там все розкладено. Знову ж таки, ви можете читати всю величезну статтю, радіти, що все чудово, потім читаєте підсумки, і там буде написано щось на кшталт. І тому техніки вистачить там ще на рік-півтора. Тому, знову ж таки, тут питання в тому, якими темпами це все знищувати і, наприклад, на яких ділянках фронту. Тому що, але знову ж таки, от якщо ми повертаємося до військового віщуна, то от це те, чим будуть користуватися і те, чим користуються всі ці західні експерти. Тому що потім ті ж такі західні журналісти почитають оцього українського експерта, перекладуть там на свої там англійські, німецькі мови, і потім ви це будете там читати там через якусь там, не знаю, там Українська правда напише про те, що Нью-Йорк Таймс написало, що в росіян техніки залишилось там ще на рік. От ви повинні розуміти, що цей аналіз було проведено в Україні. В принципі, якби ви читали українських аналітиків, то ви все це знали на там місяці раніше, грубо кажучи. Але все одно техніки стає набагато менше, і от поступово ми бачимо такий тренд. Ну, будемо так казати, цей тренд, можливо, там почав Мадяр, коли він так почав дуже медійно гарно показувати, що можна на певних ділянках знищувати багато російської техніки, і це такі не основні ділянки, на яких росіяни там кудись намагаються прорватися, але їм можна створювати постійно проблеми. Ну, якщо знаєте, там ми всі любимо дивитися, як Мадяр показує, як знищили ту чи іншу одиницю, а я дуже люблю в кінці місяця дивитися, коли він підводить результати місяця. І тут так починаєш дивитися, і, в принципі, так само можна зрозуміти, там, що конкретно відбувалося на тій чи іншій ділянці фронту, яка була активність бойових дій. Це прям дуже круто. Ну, і так само от
тренд останніх місяців, це, мабуть, що все-таки у нас дрони починають якось вироблятися, можливо, більше, ніж раніше, і вже починає вистачати дронів там на БНР, тобто ми бачимо вже там, що по БНР постійно працюють, тобто по Білгородщині, по Брянщині, це прям так само дуже гарний тренд, тому що ми чудово розуміємо, що навіть якщо вони там десь розконсервують Д-20, поставлять якісь пасаці десь там біля Білгорода, так чи інакше, рано чи пізно вони цю одиницю бронетехніки або там цю одиницю артилерії будуть потім перекидати кудись на фронт. Так от, щоб не було що перекидати, треба це знищувати отак, на таких на ближніх підступах. І це так само дуже гарний тренд. Ну, подивимося, що з нього стане. Може там за декілька місяців це вже там прямо стане, ну, ледь не основними втратами росіян. На всі ці графіки, то втрати у росіян, ну, дуже-дуже такі великі, але знову ж таки, вони чудово розуміють, за що вони воюють. Вони чудово розуміють, що зараз вони там ще й декілька місяців якомога далі можуть просунутися, якомога більше зможуть зробити проблем українській армії, і далі просто в тому, власне, в якому стані після цього от, підійде українська армія. Тобто, чи зможе вона потім російську армію, яка видахлась, щось з нею зробити. Тому що, ну, так як зараз виглядає, то, ну, ви ж бачите, все дуже важко. Ну, тут головне питання дійсно, чи зможемо ми сформувати нові частини або поповнити ті, які є. Зброя, суючи до цього, буде більш-менш, але буде. Це вже не той варіант, який був десь там в квітні, коли здавалося, що все, життя закінчилась, і от це все. Підсумовуючи тему підрахунків і всього решта, мені дуже цікаво зрозуміти, ну от знову ж таки, якщо брати ОСІНТ і так далі, наскільки підтверджується даними ОСІНТа, от постійна інформація про удари України по НПЗ, по аеродромах, по нафтобазах і так далі. Тобто, ну, іноді кажуть, так, а де підтвердження? Підтвердження завжди є? От скажи, будь ласка. Ну, в принципі, не завжди. Тобто, дуже багато так само інформаційного шуму, який, ну, там, вчора щось десь кудись летіло, якийсь там один кримський паблік щось написав, і у нас вже на ранок всі експерти починають там розказувати про те, що б там могло стояти, і скільки там установок С-300 чи С-400 могли б знищити, і тому подібне. Але зі іскандерами підтвердилось, бачиш? Зі іскандерами підтвердилось, але знову ж таки, ну, це таке було дуже гарне виключення, але, ну, наприклад, там от пам'ятаєте, коли по Джанкою ударили, от у нас тільки там 2 тижні тому, ми, здається, знайшли підполковника ППО, який працював на С-400. Тобто, значить, ми чудово розуміємо, там по датах співпало, що це був, скоріш за все, саме там. Але, знову ж таки, ну, я чудово розумію, що там багато у нас, особливо цим страждають навіть колишні політологи, там всякі політтехнологи, які чомусь зараз там подались у військову аналітику і починають коментувати якесь там кожне маленьке відео там з Білгорода, де десь щось на дальньому плані вибухає, і вони вже там починають навалювати і розказувати про якісь там, що там цей удар змінить там перебіг війни. Ну, менше слухати таких місцевих навіжених, більше читають українських аналітиків. І знову ж таки, саме військових. А у нас їх вистачає, і тих, що такі осінтерів. Тобто, знову ж таки, заходити в Твіттер, не треба заходити в Телеграм-канал, всі українці є так само нормальні в Твіттері. І читаєте просто все, що українське є. Ну, наприклад, там у нас є такий дуже гарний аналітик Татарігамі. Хочете приблизно розуміти, що відбувається на лінії фронту, вам туди. Кріксфоршер, Осінт Технікал. І знову ж таки, вони там так само починають репостити один одного. Сюди додаються західні аналітики, які так само будуть репостити наших, там Ендрю Перпетуа, потім буде Річард Верекер, потім Бен Ермі, здається. Тобто, от там така, знаєте, всі один одного приблизно знають, всі один одного приблизно будуть репостити, тобто заходите до одного з них і далі просто починаєте читати, починаєте слідкувати, за ким слідкує він, кого коментує він, і у вас потім буде складуватися приблизно розуміння того, там, що відбувається на лінії фронту, там, зрада, перемога, там, власне, бойова нічия, який рахунок на полі бою і тому подібне. Тобто це треба читати. Ну, але, звичайно, що народу дуже гарно заходить там якісь там черговий колишній політтехнолог, який буде там розказувати там про якийсь там карколомний удар кудись і значить, і що тепер буде відбуватися на полі бою. От, ну, але такі люди заходять. Ну, знову ж таки, що ж казати, у нас всі балділі от Арестовича 2 роки поспіль. Тепер, що ж, хочеться поговорити про, в принципі, скажімо, твої оцінки того, що відбувається зараз на фронті, того, що відбувається там в плані нашої, скажімо так, технічної конкуренції з ворогом. Ти дуже цікаво там писав про деякі цікаві речі, які відбуваються зараз, наприклад, на Чорному морі, де нещодавно Русня виклала відео, де один з наших морських дронів, здається, Sea Baby, на ньому був встановлений, власне, радянська
ракета, зенітна ракета, точніше авіаційна ракета, наскільки я пам'ятаю, Р-73. Мало того, є, в принципі, навіть інформація, що, можливо, саме так, наприклад, були збиті кілька гелікоптерів російських, які патрулювали Кримське узбережжя. Ну, на цьому відео, правда, цей в результаті все-таки гелікоптер російський, цей дрон український підриває. Коротше, дуже цікаві твої загальні оцінки того, що відбувається. Я розумію, що ти не військовий експерт, само собою, але тим не менше, враховуючи той масштаб інформації, який через тебе проходить, у тебе може бути певна інформація, якою варто поділитися, я би сказав так, загальною логікою подій. Ну і, звичайно, повторюся, дуже цікаві твої висновки от по різних отаких от цікавих технічних моментах, які, ну, напевно, тільки аналітики типу тебе можуть помітити. Прошу. Ну, дійсно, у нас є така ділянка фронту, яка ще, в принципі, так особливо не сформувалася, але от вона є. Це, власне, боротьба за те, хто буде контролювати там північно-західну частину Чорного моря. Тобто ми чомусь думаємо, що ми там змогли собі пробити зерновий коридор, і ми тепер можемо робити експорт в інші країни, і тепер, значить, там море відвоювали. Насправді, все ще боротьба на морі, вона все ще триває, і, можливо, саме тому наші постійно намагаються влучити там у щось в районі Тарханкута, росіяни там так само постійно намагаються вирити якісь нові оборонні споруди. Тобто от якийсь такий активний двіж в цьому регіоні, він відбувається. Тому що, знову ж таки, ну просто подумайте, от що буде, якщо от фронт залишиться на такому ж, от як зараз, бо так він і залишиться. Це буде після війни, значить, ну зовсім інша економіка України. Тобто хто контролює оцей вихід з Дніпра до моря? От якщо його будуть там з одного боку стояти Україна, з іншого боку будуть стояти росіяни, тоді, власне, питання до того, ну а який там економічний сенс існування там багатьох українських міст? Там, що буде робити там місто Очаков, що там буде в Миколаєві, там, що робити в Херсоні. Тобто, от як це відбувається. Саме тому ми бачимо, як росіяни починають так активно, ну, принаймні, поки що на папері, але там говорити про те, що в них буде своя там Дніпровська флотилія. Тобто, якраз от те, щоб блокувати, власне, цю частину виходу до Чорного моря в Україні. І тому, звичайно, що тут оці удари точкові, які наносяться українською армію там, бо, наприклад, російських катерах, по тому ж таке Чорноморське. Тобто ми тоді чудово розуміємо, на що це робиться. І, наприклад, ну, от уявіть собі, війна закінчується, і щось там, і Мантрьов вже більше не діє, декларація, і росіяни починають заводити в Чорне море весь свій флот, який тільки в них є, і всі ті катери. І тут же раптом виявляється, що, значить, тепер у нас буде таке протистояння, от там десь в районі навпроти Тарханкута, біля Тендрівської коси, власне, от як воно там все буде відбуватися. Тому я думаю, що це такий буде дуже цікавий ще театр бойових дій, і, звичайно, що там щось відбувається, тобто постійно причому. Ну, наприклад, коли от ми побачили цей дрон, на який поставлені дві ракети, або це Р-73, або це Р-60, от, але тобто ми бачимо, що все-таки ця українська технічна думка, вона пішла далі, знову ж таки, про те, що на дрони треба ставити якісь ракети, це було ще з самого початку, як тільки ці дрони побачили, одразу там всі почали писати в коментарях, що там, а що буде, якщо поставити на цей дрон, там, я не знаю, пучок джавелінів, підходити до російських баз, відстрілюватися, їхати назад. Тобто вже і зрозуміло, що та от поступово воно все розвивається, і тепер бачимо, що вже з'явилося таке дронне ППО. Знову ж таки, те, що там щось відбувається з точки зору цього ППО, це, мабуть, така була, пам'ятаєте, десь місяць тому, раптом, от якраз в районі Чорноморського, росіяни втратили раптом Мі-24. Тобто до того літав, нічого не відбувалося, а тут раптом при патрулюванні чомусь впав. І вони, ну і здебільшого вони там починають це все скидувати на працю свого ППО, мовляв, о, таке погане ППО. А тут якось вони дуже, ну так, непомітно це прокоментували. Потім там так само була втрата, але це, здається, вже в районі Севастополя, на патрулюванні був К-27, ми вони втратили. Ну і коли ти починаєш так от читати коментарі, якось так от аналізувати, щоб це таке могло статися, то звичайно, що іноді так закрадаються якісь такі думки, що, можливо, якось з дронів, можливо, навчилися щось збивати. Ну і потім проходить декілька тижнів, вже росіяни починають викладати такі фотографії, там вже видно ці ракети. Тобто, ну, я б сказав так, що, можливо, ці два гелікоптери – це вже те, що українці змогли збити з них. Тобто, мабуть, таки воно таке працює. Але це, знову ж таки, це така дуже цікава ділянка фронту, от на якій, от бачите, російська техніка б'ється з українською технікою. Ну, подивимося, чия технічна думка буде перемагати. От, але, знову ж таки, було б чим бити. Тому що зрозуміло, що на тому таки Тарханкуті є куди влучати. І далі там так само розставлено ППО. Тобто, ну, по ньому треба працювати. Проте інша справа, що, ну, якщо вони будуть давати ракети так довго, як вони нам їх давали, то, звичайно, що росіяни там вже накупають набагато більше нових там і бункерів, і набудують якихось там капонірів і тому подібне. Тому все це треба робити постійно. От, ну, поки що ви бачите, ну, от,
навіть якщо проаналізувати те, скільки дронів ми випускаємо на території контрольовано росіянами, то звичайно, що хотілося, щоб це там були там, я не знаю, там тисячі дронів на місяць, а поки що зараз все, мабуть, обмежується там сотнями. От, ну подивимося, якщо зможемо налагодити таку постійність ударів по російській території по певних регіонах, це буде одна справа. Не зможемо, ну тоді будемо там може раз на тиждень радіти тому, що влучили там в якісь НПЗ. От, але чи зможе це прям вплинути на боєстійкість росіян? Ну тут непонятно. Дуже цікаво, в принципі, ну скажімо так, твоя оцінка того, ну скажімо так, на якому зараз етапі знаходиться російська оборонка, російський ВПК. Чому питаю? Тому що чимало експертів, в мене в ефірах, я маю на увазі реальних експертів, а не от те, що ти сказав, колишніх там всяких болтологів, які говорять про те, що по великому рахунку російський ВПК от зараз, навесні 24-го року, і вийшов на пік. І якраз от тому у нас були такі стрьомні ці 3-4 місяці, і цей продовжується дуже стрьомний, саме тому, що ми-то якраз були на дні, а вони якраз були на піку. Але фішка в тому, що далі їм зростати нема куди. Тобто, ну, наприклад, чимало тої зброї, яку їм дала Іран, ну, Іран не так багато що давав, наприклад, Північна Корея, знову ж таки, вже офіційна інформація, що північні корейські ракети, в принципі, виявилися лайном, по великому рахунку. Огромним, гігантським, але лайном. І відповідно, ну, скажімо так, все, що можна було підтримати, їх підтримали. Далі Китай навряд чи щось буде давати, тому що ми всі бачимо результати Сі Макрона. І не думаю, що Китай хоче злізти зараз дуже жорстко в зарубу з усім західним світом, в першу чергу з американцями. Відповідно, щось супернового вони не отримують. Тобто, ну все, що вони змогли, от знову ж таки, зробити, вони зробили. При цьому у них величезна проблема з робочою силою. У них вже, в принципі, немає ніяких нових мощностей. Тобто, все, що є, вони запустили в 3 там зміни, вони і так уже фігачують 3 зміни. Тобто, чи погоджуєшся ти, виходячи з твоїх даних і твоїх оцінтерських досліджень, що, в принципі, Росія зараз вийшла вже на пік, а далі виходити вже нема куди? Ну, знаєте, я, мабуть, з цим не погоджуюсь, тому що, ну, знову ж таки, пік, ну, там, чи зможуть вони там ще, наприклад, на 100 одиниць більше техніки якусь оновлювати на місяць? Ну, мабуть, якщо там прямо піде рознарядка, то, я думаю, що зможуть. І це значить, що там, можливо, на певній ділянці фронту вони зможуть там десь докинути ще одну бригаду кудись, ще десь там продавити, ще десь кудись пройти. Тобто в цьому плані, я думаю, що ну, пік не пік, але вони все одно зможуть це все десь знаходити. І ви розумієте, в чому проблема всіх цих аналізів по кількості, там, скільки у росіян залишилось ракет, там, скільки у росіян залишилось танків. Проблема в тому, що у вас завжди буде кінцевий результат такий, що це там от, приблизно там, стільки-то танків, плюс-мінус декілька сотень. Це значить, ми говоримо там про плюс-мінус там декілька додаткових, наприклад, танкових бригад, і от що ви з ними будете робити. Так само по бронетехніці. Тобто ми зараз виходимо з того, там, що скільки в росіян залишилось БТРів, там скільки то тисяч, наскільки це вистачить, якщо там взяти приблизний коефіцієнт втрат, який вони роблять ну, там, на день, і значить, там війна закінчиться, там, я не знаю, там такого-то числа, такого-то року. От подумайте, що буде, якщо от росіяни просто сьогодні-завтра перестануть наступати, вкопаються і все. І от що ми з ними будемо робити? Якщо у нас власне своєї техніки йти на них нема. Або, наприклад, а що буде, якщо росіяни там побачать, що у них так само починає закінчуватися техніка, ну вони ж не будуть воювати до останнього танку. І, наприклад, якщо вони почнуть там якось ще більше домовлятися з білорусами, ну можна ж завжди сказати там Лукашенко, ось тобі 5 мільярдів, а ти нам віддаєш всі свої танки. І це значить, що це подовжує війну там ще на якусь кількість місяців. Ну, я не буду казати років, але ви бачите, що в принципі за бажання домовитися або там щось ще знайти, можна якісь такі схеми знаходити. Знову ж таки, партнери все одно нікуди не діваються. Це ще там, наприклад, той же такий Іран не постачав бронетехніку, якщо він почне постачати якусь бронетехніку. Або що якщо та таки Корея почне дійсно постачати ще й старі радянські танки. Тобто, і це і знову ж таки, це вже нова зміна до цієї формули, і це значить, що там всі ці проблеми вони ще дещо подовжуються. І тут питання в тому, що росіяни десь ще зможуть щось знайти. І подовжуєте війну там ще на декілька місяців. І чи зможе цей темп витримати власне українська армія? Тому що це ж все одно буде йти на фронт, використовуватися проти української армії, це буде завдавати нам втрат. І питання в тому, чи зможемо ми їх витримати. Ну от якось так. Тому я б не казав, що знаєте, там десь пік, і от після цього в них почнеться спад. Ми ледь-ледь зараз витримуємо цей їхній пік. Ну, безумовно, правда, треба не забувати, що у нас був зараз найнижчий рівень в тому сенсі, що, напевно, найгірша ситуація дійсно з початку війни, навіть чому, тому що широкомасштабне вторгнення. Чому? Тому що, якщо в 22-му році, там, умовному, травні, червні, у нас була ситуація, коли у нас не було чим, але було ким, і особливо мотивовано ким воювати, то зараз у нас була ситуація, коли і нема ким, і не було чим.
Тепер поступово починає з'являтися чим. А от чи буде ким, це вже питання до ефективності мобілізації, я би сказав так, напевно. І, власне, мені здається, саме від цього питання залежить вся решта відповідей. Добре. Цікаво, скажімо так, твої основні, ну, скажімо так, оцінки того, ну, скажімо так, наскільки росіяни, до речі, дуже цікаво, знову ж таки, питання до тебе буде. Буквально сьогодні бачимо інформацію, що якщо порівнювати з 23-м роком, то росіяни в кілька разів збільшили інтенсивність і кількість ракетно-шахедних обстрілів України. Тобто їх стало набагато більше. Тобто це означає, що вони стали виробляти більше. Чи зможуть вони підтримувати такий темп і, скажімо так, дуже цікавий момент, знову ж таки, на що вони будуть робити більше ставку, як тобі здається, на який вид ракет і так далі. Бо зараз таке враження, що вони починають потихеньку переходити, наприклад, на ці ракети Х-69, які запускаються не зі стратегічних бомбардувальників, а зі з тактичної авіації. Тому цікаво, що тут ти бачиш і чуєш. Я тут точно не спеціаліст по кількості ракет. У нас тим любили займатися багато всяких аналітиків, які починали розказувати про те, оскільки у росіян залишилось ракет. Але ви бачите, що росіяни, вони ж теж не дурні. Тобто треба розуміти, що слухайте, у них там завжди ледь не найкращі математичні команди світу, програмісти, найкращі якісь там інженери-винахідники. Тобто, от така винахідливість, вона теж є. І звичайно, що якщо там на початку війни вони там робили, можливо, декілька, дещо карколомні удари, які, можливо, там непонятно взагалі по чому били і на що били, то звичайно, що зараз вони так само підрахували, скільки в нього всього залишилося, і вони зараз починають обстрілювати набагато розумніше, ніж це було раніше. І це, звичайно, що велика проблема для нас. І ви бачите, що от ви кажете, що пішло більше шахедів. Мабуть, це не від гарної долі в них, власне, стільки їх тепер замість ракет використовується, але так само тактика стала набагато розумнішою. І в цьому, звичайно, що велика проблема, і знову ж таки. Ми бачимо приблизно, по чому вони зараз б'ють, по енергетиці, і їхній план так само зрозумілий, тобто, значить, вибити всю енергетику, дійти до умовного місяця листопада, потім там вибори американського президента, прийдуть перші морози, і от українці, що ви тепер будете робити без енергетики? Тобто, чим ми зможемо на це відповісти? Ну, і ми бачимо, що поступово цей план починає так чи інакше втілюватися в життя, тобто туди, куди треба, прилітає те, що треба. Тобто навіть якщо там більшість ми з них збиваємо, але все одно щось кудись десь потрапляє. І от в такому темпі вони будуть там працювати ще там наступні місяці. Чим ми зможемо на це відповісти? Будемо дивитися. Ну, окей. Твоя точка зору з приводу НПЗ. Буквально за останні кілька днів чимало західних ЗМІ, наприклад, Foreign Affairs, Time, написали дуже цікаві матеріали про те, що Foreign Affairs так і написало прямим текстом, чому Україна має продовжувати удари по НПЗ. Де прямим текстом написано дуже цікаві моменти, що, по-перше, що дійсно це наносить дуже серйозний удар по Росії. Це реально дуже болюча для них історія, але найцікавіше навіть не це. А що виявляється, ціни на нафту, а це ж, мовляв, то був той аргумент, чому нібито американці були проти того, щоб ми це робили. Так от виявляється, що від ударів по російських НПЗ ціни на нафту навпаки починають падати, тому що все дуже просто. У Росії нема де зберігати нафту. Якщо вона її не переробляє, відповідно, вона змушена викидати на ринок більші партії сирої нафти. А раз нафти стає більше, значить вона починає падати в ціні. От така нехитра математика. Що скажеш про це? Я думаю, ти теж читав. І знову ж таки цікаво, що ти бачиш, чуєш. Ну, знаєте, тут завжди можна знайти іншого експерта, який вам потім почне розказувати, чому, за тих самих обставин все одно там ціна буде падати чи навпаки зростати. Я думаю, що тут зараз, можливо, ще і коливання такі ж сезонні, тому що, знову ж таки, ще скоро зараз буде посівна. Ну, навіть якщо вони не зможуть щось продавати, завжди можна це скинути десь на ринку і завжди все одно можна буде все це купити, наприклад, в тому ж таки Казахстані. Питання просто в тому, що це буде збільшуватися вартість війни для росіян. І звичайно, що можливо там десь для якоїсь там танкової бригади таки не вистачить якогось там ГСМ, і вони кудись не зможуть вчасно виїхати. Це значить, що десь на фронті ми зможемо там втримати там ще там одну-дві посадки. Це можливо там не змінить глобально якісь результати війни, але це створить росіянам проблеми. Я думаю, що просто завдання зараз української армії це не оце там можливо там або навіть там по телевізору не розказувати про те, що там наша мета вийти на кордон там 22-го року. Чи там 14-го року. А проблема, мабуть, в тому, що це треба створити якомога більше проблем росіянам, щоб навіть потім, коли війна закінчиться, щоб, по-перше, всі російські села, міста були усіяні цими меморіальними дошками, і щоб росіяни чудово розуміли, що на цій війні їм спалили всю техніку. От мені здається, що це може бути таке завдання на цю війну, не отакі от ефемерні якісь там спроби вийти на кордон, а спроби просто знищити фізично все російське, що рухається, і людське, і особливо технічне.
І, звичайно, що ціна війни вона повинна для росіян збільшуватися. Тому я дивлюсь на всі ці атаки по НПЗ просто на питання того, що це буде збільшувати вартість війни для росіян. Якщо там дрон коштує там, я не знаю, там сотні тисяч, і він нанесе їм проблем на десятки мільйонів євро, значить так треба робити. Якось так. Добре, тепер ще одна твоя улюблена тема – це Німеччина, звичайно, власне, Тауруси, Шольц і роль Німеччини в нинішній всій історії, тому що німці продовжують бути одним із, по ідеї, все одно найбільших наших, скажімо так, партнерів, особливо з точки зору ППО, адже зараз німці нам поставляють, та, нібито от батарея Петріот має в червні додатково надійти, там йдуть перемовини з кількома країнами, наприклад, з Румунією, про можливість викупу цих патріотів для того, щоб вони теж пішли в Україну, плюс АРСТ, плюс гепарди, плюс багато чого решта, плюс снаряди і так далі, тому подібне. Ну і, власне, від німців пакети допомоги йшли, може, не такі великі, але постійні, на відміну від американців, які на 7 місяців просто нічого, ну, на 7, окей, ладно, це теж буде неправда, просто, ну, коли там було кілька місяців, коли взагалі нічого не було, скажімо відверто. Що з німецькою допомогою, що взагалі з позицією Німеччини, як Німеччина взагалі дивиться на всю цю історію, чи вони почали нормально допомагати, теж твої спостереження? Ну, мені здається, що не почали вони нормально допомагати, тобто допомога, як вона от була до того, тобто ми, в принципі, зараз, дивіться, ми говоримо про всі ті пакети допомоги, про які ми говорили на початку війни. Нам тоді одразу, в перші ж тижні війни, вийшов генеральний менеджер Rheinmetall і сказав, що ми можемо дати стільки танків, стільки старих танків, можемо відновити стільки мардерів, і от у нас там ще там десь щось залишилося, якась бронетехніка. Хочете? І оцей процес передачі цих танків, передачі цих леопардів перших, він розтягнувся, бачите, на 2 роки. Так само там леопарди другі, от все, що максимум передали, все, більше передавати не будуть, тому що у самих нема. Ці ж таки Тауруси, так само, ми за них вже торгуємося, 3-й рік поспіль, і зараз виглядає так, що Тауруси таки не дадуть, тому що Шольц починає використовувати це питання Таурусів як свою таку внутрішньополітичну фішку, тому що, знову ж таки, в нього там через рік десь будуть вибори, і зараз він намагається з себе збудувати такого собі канцлера миру, що, мовляв, от я, не даючи Тауруси, там не даю початися 3-ї світової війни, тому що інакше Україна нанесе удар по Кремлю, і тому, ну, ви ж цього не хочете. Не хочете, тому обирайте мене як канцлеру миру. Тому, на жаль, Тауруси стали такими внутрішньополітичними німецькими ракетами, якими буде користуватися канцлер Шольц, щоб, можливо, переобратися на наступний термін. Ну, от, на жаль, так воно відбувається. Тому ракет від німців я, на жаль, мабуть, ми не дочекаємося. Ну, ви бачите, що з іншими партнерами про це все можна домовлятися набагато якось краще з тими ж таки британцями, або, може, навіть з тими таки французами. І з німцями все-таки якось не виходить. Все-таки оце латентне бажання частини німецького політикуму товаришувати з Росією, або намагатися зробити там, знаєте, якісь там в голові ось, я не знаю, там Москва, Берлін, Пекін, яка потім колись геополітично буде протистояти там умовному Вашингтону. От такий є. І оце от таке от бажання так само там, а яким буде світ після цієї війни, це ж треба якось потім буде товаришувати з Росією, торгувати, а ще у нас там будуть дуже гарні гешефти, а як нам до цього всього повернутися? От я думаю, що от з такими от подвійними думками знаходиться так чи інакше велика кількість німецького політикуму, так чи інакше зі всіх партій. І звичайно, що ну і от ми власне і бачимо, як воно все відбувається. Тобто, коли там черговий пакет німецької допомоги буде звучати так, мовляв, там ми передали там ще 10 мардерів, і ти таки думаєш, почекайте, це ж ті самі мардери, які так красиво анонсували, що будуть їх там передавати ще рік тому. І от за весь рік вони їх постійно там по 10 штук передають. Це буде називатися пакетом допомоги. Знову ж таки, ну глобально це ж не змінить війну сьогодні на завтра. І знову ж таки, це такі малі пакети допомоги. І від такої великої економічної потуги, як Німеччина, я хотів бачите набагато більше. Але з іншого боку, так само я чудово розумію, що є частина німецького воєнпрома, який чудово розуміє, що саме на цій війні зараз будується те, які будуть контракти у всіх концернів у наступні десятиріччя. Хто зможе застовбити за собою той чи інший ділянку ринку на ринку озброєнь. Тобто, як себе зараз покаже IRST, от стільки ми зараз після війни будемо його продавати. Тому, звичайно, що ми бачимо, як дуже активно працюють німецькі концерни. Ну, але знову ж таки, німецькі концерни ж так само не можуть працювати у відриві від німецької політики. А німецька політика зараз, на жаль, це от Шольц, який просто продовжує таку собі латентну політику Меркель, яка була така ні риба, ні м'ясо по відношенню до України. Ну і от Шольц, власне, робить те саме, і бачимо, що Тауруси в кримський міст не летять.
Ну, не летять. Просто у мене, в принципі, таке враження, що німці все одно до кінця не хочуть рвати стосунки з Росією і не хочуть влазити весь цей двіж. Тобто таке враження, що вони, ну, не знаю, не вірять, що Росія здатна напасти на НАТО до кінця. Чи я от не можу зрозуміти, в чому ця позиція полягає. Тобто вони, наприклад, до Росії то ближче, ніж навіть та ж Франція, наприклад. В чому питання? Ну, розумієте, я взагалі не розумію, наприклад, чому у Німеччини нема ще більш далекобійніших ракет, ніж оці Таурус. Тому що якщо взяти ті такі Таурус, ну, вони розраховані були на Торнадо і на німецьку версію Єврофайтера. Торнадо зараз починають списувати з війська. Німецький Єврофайтер так само будуть зараз міняти на F-35. І, в принципі, цими Таурусами ніхто з партнерів по НАТО користуватися нормально не може. Тобто це така внутрішня німецька історія. Є там, звичайно, ще декілька країн, яким вони продавали, але знову ж таки, ну. Якщо зараз їх не віддати Україні, то через декілька років їх просто треба буде списувати. От. І тоді в мене взагалі питання, власне, ну, що це було? І тоді так само в мене питання, ну, власне, а чому, от, якщо ми чудово розуміємо, що російські ракети націлені на Берлін, стоять в Калінінграді, то чому симетрично в Німеччині немає якихось там своїх ракетних систем, які б могли бити по російських основних базах, ну, принаймні, в європейській частині Росії? Тобто чому в німців цього нема? Ну, я цього не розумію. Ну, от з цим треба якось розбиратися, але знову ж таки, ну так, оця от така от незрозуміла латентна дружба німців, які намагаються там через голову Східної Європи товаришувати, можливо, з Москвою, латентно, можливо, так само з Китаєм, щоб якось себе там протиставити на геополітичній арені Америці. От щось таке існує. Тобто ці старі, знаєте, фантомні болі якихось незрозумілих там вісей. Берлін, Москва, Пекін проти Америка, англосаксії і тому подібне, от воно все-таки десь існує. Звичайно, що прямо про це там казати ніхто не буде, але от якісь такі, от кожен грає в свою гру. Ну а Шольц, знову ж таки, ну він завжди був такий. Ніколи не можна було сказати, що Шольц це проукраїнський політик. На першу чергу він пронімецький політик, але навіть якщо говорити про його пронімецьку політику, то вона от буде в нього така соціал-демократична, а вона завжди буде такою більш промосковською, ніж прокиївською. Ну, маємо те, що маємо. Добре, ну і підсумовуючи нашу розмову, в цілому, мені цікаво, знову ж таки, з того, що ти бачиш по своїх дослідженнях, скажімо так, чи є відчуття, що Європа в цілому, ну скажімо так, прокинулась? Ну, бо в мене є чітке відчуття, що Європа за останній десь місяць остаточно, ну не остаточно, але на даний момент послала нафіг Путіна з точки зору його пропозиції, тобто не пішли на пропозиції, які явно були від Росії. І чи дійсно Європа і Америка теж почали щось виробляти і готуватися до великого конфлікту? Я не знаю, ну Європа, напевно, з Росією, ну Америка і так до війни з Китаєм готується, але ну в цілому. Чи є це відчуття, що від слів перейшли до дії, чи ні? Ну, мені здається, що прямо такого нема. Тому що все-таки всі чудово розуміють, що зараз Україна спалює величезну кількість російської техніки, яка, значить, відповідно не зможе дійти до якогось умовного Лісабона. Тому просто всі так, або принаймні велика країна частин НАТО, так дуже з попкорном спостерігають за тим, які винахідливі українці, як вони починають бачити дрони використовувати. О, бачите, мавіки використовують, бачите, PPV-дрони, о, як цікаво. Взяли старе С-200, переробили, збивають російські стратегічні літаки. Якоїсь такої, знаєте, так, щоб там прямо вся іспанська економіка, наприклад, почала щось виробляти для України, такого нема. Так само з німецькою економікою. Тобто багато розмов, але, власне, де замовлення? І це, до речі, каже так само керівники цих німецьких компаній, тому що, знову ж таки, вони виділили 100 мільярдів євро на переозброєння своєї армії. Пройшло 2 роки, частину з цих грошей вже використали, частину цих грошей з'їла інфляція. І зараз, якщо так порахувати, то треба, власне, ще, можливо, 100 мільярдів виділяти, щоб вийти на якийсь більш-менш притомний військовий рівень, щоб можна було щось протиставити росіянам. І от зараз якоїсь такої надпотуги, яку вони показували європейській економіці, щоб там зрозуміти, чим буде воювати Україна в 2025 році, отакого я не бачу. Всі якось, можливо, латентно думають, ну, можливо, окрім Східної Європи, там, окрім умовної Литви, яка чудово розуміє, що вони, якщо що, то будуть наступні. А от звичайні країни Західної Європи, Центральної Європи, можливо, окрім чехів, які так само хочуть вийти просто на ринок озброєння і дуже гарно себе позиціонувати, їм за це спасибі. А всі інші, ну, так, нам, звичайно, що приблизно так латентно вболівають за українців, але якихось надзусиль для того, щоб українцям допомогти, отакого я не бачу.
Ну, да, але з іншого боку, я не знаю, ну, вроді як постійна інформація, ті отримали замовлення, Франція, там, країни Скандинавії розгортають виробництво, Британія розгортає виробництво. Ну, я не знаю, що до Німеччини, Німеччина вроді як теж. Ну, і головне, я ж кажу, я сижу по тому, наскільки, скажімо, помінялась риторика. Тобто, Росія, ну, мені здається, що зараз, на даний момент, ніяких перемовин уже не буде, ну, до певного моменту. Тобто, зараз явно всі зробили ставку на те, що, типу, ну, раз Росія не хоче домовлятися, окей, значить ми ще почекаємо і допоможемо Україні програти. Мені здається, якось такий підхід, чи ні? Ну, десь такий підхід, знову ж таки, але що значить не програти, це значить просто де буде проходити кордон, за ким буде те чи інше українське місто. Розумієте? Тобто, от, а все-таки для того, щоб відкинути росіян, там, наприклад, там, на кордони 2014 року або там, 91-го року, от стільки зброї вони ж не дають. І це не дають не тільки європейці, а і американці. Тобто ми завжди бажаємо ці якісь обмежену кількість ракет, обмежену кількість там бронетехніки. Там вже ніхто вже не говорить про те, щоб знову передавати якісь там наступні німецькі танки. От такого всього нема. Звичайно, що щось підкидають. Якщо там порахувати, скільки це в євро виходить, то виходить дуже величезні такі показники. І звичайно, всім за все це спасибі. Але знову ж таки, для якоїсь такої там, грубо кажучи, тут перемоги над Росією, як ми хочемо. От мені здається, що от таких надзусиль не робиться. Робиться все те на те, щоб ну, Україна там могла плюс-мінус стабілізувати ситуацію на фронті, і ми навіть зараз не говоримо про те, щоб там десь щось відвоювати. Зараз питання просто про те, щоб якось вижити і там не допустити росіян там до якихось інших. Ну, наприклад, щоб вони таки не вийшли на кордони там, Донецької області. От якісь такі рухи є, щось передають, але знову ж таки дещо запізно, менше ніж хотілось би, і не в тому об'ємі, в якому хотілось би. І це звичайно, що ну ми бачимо потім, що все це відображається на полі бою, що от поступово якось відкочуємося дещо на захід. Це проблема. Добре, дякую тобі дуже за розмову. Це був Антон Павлушко, провідний аналітик Inform Napalm. Ну, set but true, як то кажуть. До зустрічі, побачимось, почуємось.